Лондонський даблдекер потрапив в аварію. Двоповерховий автобус врізався у вітрину крамниці. Травмовано 17 людей, троє в лікарні у тяжкому стані. Рятувальники визволили 20 пасажирів із салону та півсотні чоловік із розгромленої споруди. Очевидці розповідають, що спочатку автобус злетів з дороги, зніс світлофор, а потім врізався у крамницю. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням.